хотіли би, щоб ми сіли і плакали над тими битими, над тим, що зараз робиться. Але ми будемо коментувати. Давайте всі разом. Добрий вечір тобі, пане. Цього року ми призначили зустріч в метро, тому що на мені відповідальність, я повинна заховати людей в разі небезпеки. І дійсно це було правильно, тому що якраз коли ми почали колядувати, вже була повітряна тривога. Дійсно було важко спочатку, начебто це веселе свято, але якщо його усвідомити як коляду на перемогу, як коляду побажання воїнам. Ми сьогодні були в одному з медичних закладів, бажали пораненим здоров'я. Це все нормально, це стає все на місця. Україна – це не лише територія, це наша національна українська ідентичність. І ми не можемо її здати ворогу теж. Це наші пісні, це наша етнічна культура. Це просто неймовірно, це справді неможливо писати словами, особливо враховуючи те, що зараз масштабна тривога по всій Україні. І тут в сховищі, в метро люди співають колядки, щедрівки. Це просто, це потрібно відчути. Це неймовірні емоції. Це той український стержень, який у нас не відняти. Це те, що дозволить нам перемогти. Наш гумор і наші оці відчуття, традиції. Ми в це дуже віримо. Це заради чого ми воюємо і те, що ми захищаємо. Летів, сокіло летів на престолі.